Війна затягнулася, і в нас минулого року в цей час був гарний досвід. Ми спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради, з небайдужими буковинцями реалізували два гарних проекти, які би я хотів анонсувати і цього разу. Це перший проект «Солодкий Миколай». Ми закликаємо буковинців, в першу чергу студентів, учнів міста, краю, щоб, якщо за можливості, бажання підготували малюнки до Дня Святого Миколая, підготували, можливо, якусь цукерочку, шоколад якийсь, солодощі. І це все буде акумульовано, зібрано, як минулого разу, це були сотні малюнків, я не знаю, це були також сотні шоколадок, якихось сувенірчиків, янголят, і це все було передано того року хлопцям. І я закликаю буковинців, давайте цього року також згуртуємося і зробимо максимум для того, щоб зібрати і малюнків, і солодощів для наших хлопців. Також з огляду, що вже зараз зима починається, і хлопцям потрібні вітаміни. Ми також минулого року спільно з управлінням освіти проводили гарний дієвий захід під назвою «Лимон для солдата». Ми відправили тисячі лимонів в різні куточки, в різні підрозділи по всій лінії розмежування нашим хлопцям. Тому закликаємо також за можливості навчальні заклади, учнів, студентів, батьківські комітети. Не будьте байдужими, долучайтесь. Ці всі види, зібрані вами, ми або власне зустрінемо, під'їдемо, зберемо. Можливо, централізовано, через, якщо виявить бажання, знову ж таки, минулого року управління освіти Чернівецької міської ради, або на Ватутіна 11, у нас є там кожен день наш колега Ігор Іванович, який зранку до вечора є на Ватутіна 11 і приймає всю допомогу, які з усіх куточків Буковини привозять небайдужі люди. Ми закликаємо всіх не бути байдужими, давайте до Дня Святого Миколая будемо просити Бога, щоб він нам тут дарував мир і спокій, а також покажемо хлопцям в зоні АТО, що ми про них дбаємо, думаємо і ми про них не забуваємо.